Я думаю, нічого не записував, значить нічого не буде. Останній шматочок теоретичних відомостей з гешфункцій. Він, власне, не стосується гешфункції, тому що задачі, які розв'язуються, вони суттєво ширші. Ми це називаємо умовно. Щось на кшталт алгоритми пошуку циклів, або там ще щось, ось таке. От. Ну, власне, задачу, яку ми розглядаємо. У нас є певне неін'єктивне відображення. Потрібно знайти колізію. Так, тобто знайти такі два. Ось. Або в деяких інших випадках там знайти певний прообраз, або декілька прообразів, якщо вони є, або ще щось. Ось. І головна проблема в тому, що ось ця F обчислюється складно. Так, і ви не можете просто так взяти обчислювати прообраз або шукати колізію. Або, скажімо, F – це відображення ключу шифротексту. І така колізія – це пошук еквівалентних ключів шифрування, і можна задачу переформулювати у пошук ключа, яким було одержано даний шифротекст. Ось. Або, скажімо, метод поларда факторизації, хто там файля здавав минулого семестру. Якщо у вас функція ось такого виду, то колізія для неї – це, власне, готова факторизація модуля F. Тоді X плюс Y та N мають якийсь нетривіальний дільник, або P, або Q, або там ще щось. Ось. У поверта ще класна. Ось. От. Зрозуміло, що у нас є так. І знов таки, така ж задача виникає, скажімо, коли у вас є мережа дуже складної структури, вам треба впевнити, що там немає циклів, так, або знайти ці цикли. Це може бути аналіз коду, скажімо. Чи там, ну, тобто там інтерпретацій дуже багато, це задача поширення computer science. І далі, ті алгоритми, я їх буду описувати, я їх буду описувати досить схематично. Я не буду вдаватися в якісь технічні подробиці. Тобто я буду, скажімо, казати, що ось тут ми знайшли колізію, але, власне, для колізії там ще треба там декілька змінних вводити і пам'ятати якісь проміжні обчислення. Ви зрозумієте, що там. Так, дивіться, що нам ще треба сказати. Якщо в нас ця функція не ін'єктивна, то в нас обов'язково не всі виходи доступні, тобто виходів завжди більше, ніж входів. Чесно те сказав. Навпаки, виходів завжди менше, ніж входів. Ну, досяжних виходів, так? Ось. Знов-таки, застосовуємо класичні знання прикладної алгебри. І що беремо певну точку? Довільно. То можемо до неї застосовувати функцію f, застосовувати. Так, і вона буде себе вести приблизно ось так. x1, x2. Тут є якась точка xs. Тобто тут це f, це f. Тут буде f-1.
під дищу. Воно замкнулося у цикл. Якби в нас функція F була об'єктивною, то там би не було ось цих хвостів. То там все розпадалося би на цикли, у кожного елемента була б своя циклічна орбіта. Ну, знов таки, коли ви ставили ця прикладочка, була це не досить давно. Якщо F не об'єктивна, ми вимагаємо, щоб вона була не об'єктивна, то в середньому там такі хвости завжди будуть, причому досить довго. Ну, якщо розглядати F, як просто випадкове відображення змножених з множених. Ось так. Колізія, яку ми шукаємо, це власне ось все. Ось ці відмежки дають нам однакове значення. Ось. Але на практиці, окрім власне цієї колізії, часто ще вимагається що? Ну, знайти, скажімо, довжину цього циклу. Так. Тобто знати, ну, де ми там будемо обертатися. Знайти довжину цього хвоста. Алгоритми, ну, власне, ну що ж можна зробити? Ну, беремо, обчислюємо f від x, f від x, f від x, f від x, f від x. Пам'ятаємо всі приблизні значення, ось повертаємось, порівнюємо завжди з усіма попередніми, поки не знайдемо повтори. Це такий так званий наївний алгоритм. Ми не можемо використовувати наївний алгоритм. Чому? Тому що, ну, є, знов таки, асимптотичні оцінки, довжина цього циклу в середньому, щось там на кшталт корінь з πn на 8, де n – це загальна кількість виходів. Виходів в нас, ну, якщо ми розглядаємо гешфункція, там 2256. Тобто кількість пам'яті, яку потрібно зберігати, щоб, ну, десь там знайти цей цикл, вона зашкалює. І в нас такої пам'яті нема. Тобто ми працюємо із алгоритмами в умовах дуже обмеженого дуже сурових обмежень на складність за пам'яттю. Ми вважаємо, що в нас пам'ять константна і невелика. Ось. І в нас, ну, звідки обмежений доступ до обчислення функції f? Ми не можемо її обчислювати на всіх входах. Тому що це вимагатиме, власне, це переборний алгоритм, так? А входів в нас дуже багато. Ось. Ну і, відповідно, задача буде формулюватись так. У нас є початкова точка x0. Треба знайти так, ну і функція, так? Нам треба знайти точку на циклі, треба знайти колізію. Нам треба знайти довжину циклу та довжину хвоста. Ну, це хвіст, він зветься предперіод, здається. Ці всі задачі вони пов'язані і розв'язуються на послідовному насправді. Алгоритм спочатку впевнюється, що є якась точка, яка точно належить цьому циклу. Далі можна ітеративним обчисленням знайти довжину цього циклу. Далі якимось, знов таки, ітеративним обчисленням спочатку знайти хвіст і, власне, вийти на цю колізію. Що ми маємо теоретичного? Значить, виявляється, і це доведено, що складність будь-якого алгоритму, який буде розв'язувати такий спектр задач, вона залежить від довжини хвоста і довжини циклу. Це буде певна константа помножити на L плюс S. Причому ця константа залежить від того, скільки в нас є пам'яті. Це
якщо ми зберігаємо декілька значень функції f в якихось точках, то ну, константа буде залежати від цього. Чим більше зберігаємо, тим менше ця константа. Що не менше дві, нам треба зберігати щось, щоб знайти колізію, так? Колізія — це дві точки. Ну, тому там не буде ділення на нуль. Ось. От. Ну, власне, ті алгоритми, які існують, там константи більше. Тобто там 2, 3, 4 або взагалі якісь логарифмічні. Але там треба дивитися завжди уважно, у яких операціях вимірюється складність. Тому що ось ця складність у вимірюваннях, ну, обчислення функції. Ось. А там буває якийсь там бінарний пошук, який дає логарифмічну складову. Але цей пошук не вимагає обчислення функції f, а там це просто пошук за таблицею значень. Ну, відповідно, там складність, хоча й логарифмічна, але в зовсім інших операціях. Ось. Ну, далі буду ще там пальцем тикати. Щось пояснювати. От. Значить, перший, найвідоміший алгоритм, який в нас є. Значить, всі звуть його алгоритм Флойда. Джерела, які більш слідкують за історичною правдою, звуть якось там алгоритм черепахи і зайця, алгоритм Ахіллеса та черепахи, ну ось таке. Чому Флойда? Ну, Букнут приписав цей алгоритм Флойду. У Флойда дійсно є стаття з, там, з переліком алгоритмів на графах, які є. Ну, алгоритм Флойду вирішила звідки брався, так? Але цього алгоритму там нема. От. А Кнут наразі зберігає мовчанку. Чи йому помирищило? Є таке слово. Нема. Ну, ви зрозуміли, так? Тобто, якщо будете шукати алгоритм Флойда, ну, пам'ятайте, це може це не Флойд, але сутність алгоритму від цього не змінюється. Значить, ось що? Ми шукаємо, ну, не перебираючи усі точки, не зберігаючи значення, ми просто запускаємо, ну, двох бігунів, так? Значить, черепаха, вона повільна, і вона послідовно обчислюється ось цю точку, так? А Ахіллес, він швидкий, і він починає стрибати. І обчислює точки, ну, так, щоб на кожному кроці, якщо тут в мене є точка x, i, Ахіллес знаходився в точці x з номером 2, i. Ось. І після цього порівнюємо, а не співпали це значення випадково. Ось. Ну, рано чи пізно у точці xl, x2l – це буде плюс період, і значення повинні співпасти. Ну, то ми знайдемо, так? Ось, головне, що це точка xl, ну, це може бути не точка xl, а, скажімо, точка x2l чи x3l, тому що xl може знаходитись ось тут, бо у вас хвіст довший за період, наприклад. Ось. Ну, давайте алгоритм. Значить, ми обираємо початкові значення x і y. X — це черепаха, y — це Ахіллес. Далі. Розумієте, ви тут все бачите, на відео цього всього видно не буде. У мене не такий великий почерк, накрито останні два роки щось взагалі жахливо. Так. Перебираємо і від 1 до макс. Макс — це спеціальна змінна, яка обмежує складність алгоритму. Ви не можете перебирати до нескінченності. Якщо що, треба здаватися і казати, що ви нічого не знайшли. Але це може бути досить велике число. Так, значить, що ми робимо? Оновлюємо x. Оновлюємо y. X ми оновили один раз, y оновили двічі. Відповідно, якщо тут у вас зараз буде точка xi, то тут буде точка x з номером 2. Починаєте з нуля. X переходить у x1, y переходить у x2. Потім x1 переходить у x2, а x2 переходить у x4 і так далі. Так, і після цього, що ми там звіряємо? Так.
якщо x дорівнює y, то кажете, що у вас є колізія на кроці y. А якщо ні, то повернути помилку, що ви нічого не знайшли. Традиційно в мене сумний смайлик – це помилка. Ось тут у нас в цьому алгоритмі крок – це двійка. А якщо вибрати… Ні, крок – це одиниця. А. Ні, мене має на увазі. Колізія на кроці і, значить ще раз, в тебе х і, х дорівнює співпала, так? Тобто ми маємо, ну якщо х дорівнює y, то це для поточного і, ну х це буде значення в точці х і. Угу. Так, маємо, що х і дорівнює х в степені 2i. Звідси випливає, що в тебе число і поділяється на довжину періоду. Угу. Так. І фактично алгоритм знаходить мінімальне таке число, яке більше за хвіст, за S. І при цьому поділяється на довжину періоду. Тобто, одночасно з цим, оце число і більше за S. Ні, а якщо ось величину цього перископу робити більше, наприклад, не двічі застосовувати F, а тричі? Скажімо, тричі. Не знаю. Чи якесь... Не факт, що воно дасть тобі якісь переваги. Ага. Але це ускладнить алгоритм. Ага. Ну, власне, ще раз, це дуже простий алгоритм, так? Яка його... Ну, фактично, що? Коли ми завершили, це значення x і, це точка на циклі. Як після цього знайти довжину циклу точно? Ну, ще раз проітерувати, доки не співпаде значення з x і поточно. Так? Тобто, власне, це x, це точка на циклі. Ось. І тоді обчислюєте x, f від x, знову f від f від x. Тільки тут не буде співпадіння. Ну, власне, ось це і буде довжина вашого циклу. Ось. Як після цього знайти колізію? Ну, це, власне, знайти початок. Ну, предперіод. Це, мабуть, я окремо після алгоритму Бренда ще розкажу. Ось. От. Значить, це дуже простий алгоритм. Складність, власне, ось цієї частини L плюс S. Фактично. Ось. Бо ось тут ви виконуєте трохи більше за S кроків. Ну, наскільки трохи. Найменше число, яке більше за S, але поділяється на L. Так? Ну ж, вважаємо, що тут буде O від S кроків. А потім це вимагає ще O від L кроків. Ось. Але недолік алгоритму Флойда, ну це, власне, головний недолік алгоритму Флойда, бо інакше на цьому все і залишилося. Недолік в тому, що ви на кожному кроці тричі викликаєте функцію F. А виклик функції f – це дуже дороге задоволення. Бо це знов-таки, це або геш-функція, або блоковий шифр, або щось там модульне для зламу якоїсь асимметричної криптографії. І тут на кожному кроці вона виконується тричі. І це неприємно. І цього якось треба уникнути. Ось. Якщо можна, то це нам збереже час. Асимптотично буде все те саме. Складність алгоритму не зміниться. Ви все одно будете виконувати L+S кроків. Але константа, ну, де ховається диявол? Ну, константа хов великого. Ось. От у алгоритму Флойда ці константи, вони великі, їх можна зменшити. І на практиці такі алгоритми будуть працювати швидше. А для нас це знов-таки важливо, тому що для криптографічних задач ну, це експоненційні алгоритми. Тобто, якщо ви там, ну, скажімо, вам ця фігура щось нагадує? Ну, це ж Роман Поллард, власне. Він саме так шукає ось цієї факторизації, так?
Ось. І віл експоненційний. Так. І тому для експоненційних методів, щоб їх застосовувати на практиці, треба ці константи мінімізувати, щоб розширювати множину можливих модулів. Так, можливих значень, можливих функцій, які ламаються такими методами. Ось. Ну, сподіваюся, вас переконав, що треба шукати альтернативи алгоритму Флойда. Так. Така альтернатива є. Зветься алгоритм Брека. Що запропонував Брент? Якщо тут у Флойді ось ця точка, яка належить циклу, вона шукається, майже, це може бути домінна точка на циклі, як вийде там. Брент пропонує шукати дуже конкретні точки на циклі. Він пропонує їх шукати через множину, зараз. І ми шукаємо. Відповідно, якщо ви стартанете з точки з індексом 2t, то ви знайдете, що це то є точка на циклі, тому що довжина циклу більше за менше за 2 в степені t. Відповідно, ви не дійдете до наступної степені двійки. Я щось не дуже пояснюю, але сподіваюся, зрозуміло. Так? Деякі з вас сплять. Ми знаємо, звідки ми знаємо. Ми не знаємо. А як ми тоді можемо? А послідовно, перебираючи степені двійки та перевіряючи, чи не замкнулося воно. Ну, власне, алгоритм. Так, нам знадобляться 4 змінні. Значить, це будуть змінні. Ну, що у нас ще?
номером треб, це точка на циклі. Так? От. А якщо ні, ну, продовжуємо обчислювати і обчислюємо доти, доки не доходимо до наступної пастки. Так? Ну, це контрольна точка. І якщо ви проітерували, дійшли до цієї наступної степені двійки, у вас нічого не відбулось, то перезапускаємо процес. Тобто ставимо депротреб в цю точку, некстреб вдвічі далі, і починаємо заново шукати цикл. Для нас це, значить, що ми фіксуємо? Що Y треба перевласнити X. Пошуку предперіоду. На цей момент у вас вже повинна бути якась точка, яка належить циклу, і довжина цього циклу.
Тобто у вас є якась там XT точка на циклі. І L довжина циклу. Відповідно, що ми робимо? Перший метод, ну, це лобовий метод, так і називаємо метод, прямий метод пошуку, так? Беремо послідовність Y, яка починається з X0, беремо послідовність Z, яка починається з точки XT. Запускаємо ітеративне обчислення. Поки в якийсь момент значення Y і Z не співпадуть. Ну, власне, співпадуть вони вперше, коли і дорівнює S. Чи я це вам очевидно? Z пробіжить ось цей, і потім пробіжить ще й кроків, на які вони їх випереджає. Але це буде кроків по циклу, тому воно повернеться в ту точку, з якої цикл почався. Ось. Відповідно, так ви знайдете точку входу в цикл, і відповідно у вас буде відома і колізія. Це два попередні значення, які у вас є. Метод дуже простий лобовий, загальна складність, відповідно, що там у нас є. А ну скажіть мені це. Яка складність ця рама? Очевидно, що про все. Але щоб знайти ось цю точку, вам спочатку потрібно виконати L кроків з X0, так? Ось. А потім вже будемо починати з цей став, і це буде S кроків. І на цих кроках ви подвічі будете виконувати цю функцію. Можна трохи зменшити, за рахунок того, що початок Y-ків буде співпадати, коли ви будете XL обчислювати, так? Ось. Але, ну, можна. Ну, ось так, запишемо просто. Ну, перевищує ось такою величиною. Олексій не спить. Я так бачу, що сюди пройшло дуже добре, так? Можна ще зажимати на цьому. Можна. Шукати ось цю точку XS. Ну, якщо ви знаєте, що у вас ось тут ось є якась точка, яка гарантовано належить циклу, то ваша XS належить десь у цьому проміжку, від X0 до XT. Ну, можна запустити бінарний пошук. Ділити цей інтервал навпіл і дивитися, що потрапили ми на цикл, що не потрапили. Якщо не потрапили, то треба шукати у лівій, ну, у правій частині. Якщо потрапили, то у лівій. Ось, там вони. Я собі буду все зараз. Що у вас нормальні води? Не пошу. Так, пам-пам-пам-пам-пам.
Так, що ми робимо? Ми перебираємо у. З довжини від 0 до t. Dt – це, власне, індекс тієї точки, яка гарантована множить циклу. Так? І якщо у вас x у плюс t відпадає з x у, то це точка на циклі. І, відповідно, ваше u більше за x. А якщо u, то оці дві точки, а, що ж я пишу, у плюс t відпадає з x у, тому гарантовано менше за x. Ось. Значить, що тут відбувається? Беремо спочатку у там t навпіл, чи там якась степінь двійки, яка там близька до t навпіл. Ось. І потім підрівняємо індекси за бінарним пошуком, тобто, ну, цими точками, які там половини відрізні. Для кожної точки нам потрібно вчислити тут ще L кроків, ну, щоб впевнитися, чи вона належить цикл, чи не належить. Ось. Ну і загальна складність в мене тут виписана буде. Ну, знов таке асимптотично, буде ось така. Як це для бінарного пошуку, там складність логарифмічна. І для кожної там ще треба там щось повчислювати. У кількості L разів. Але знов таки, ну, хоча асимптотично це величина більше за ось цю, але на практиці константи там суттєво менше, і тому воно працює в деяких випадках швидше. Знов таки, я це явним чином не проговорюю, але ця поведінка наших алгоритмів ще залежить від співвідношення між S та L. Чи там великий цикл, чи малий цикл? Чи там великий хвіст, чи малий хвіст? Для, ну, істинно випадкових відображень зазвичай S і L ну, в середньому співпадають. Математичне очікування хвоста і математичне очікування циклу, в який елемент впадає, вони однакові корінь з π на 8. Ось. Але на практиці у вас функція може, ну, тобто не зовсім випадковою бути. Скажімо, там, ну, завжди будуть маленькі цикли, але дуже великі хвости. Чи навпаки, дуже маленькі хвости і дуже великі цикли. Чи ще щось. Тобто тут конкретний тюнінг алгоритмів, він залежить від характеру функції. Тому ми розглядаємо весь спектр таких алгоритмів, щоб, якщо що, ви знали, що є альтернативи, які можна використовувати в тому чи іншому випадку. Так. Ну, бачите, десь там складність буде все одно, це буде S плюс L, можливо, з логарифмічним фактором, який з'являється через пошукові алгоритми, які використовуються. Але, знов таки, подивіться, у вас всі алгоритми, що Флойда, що Брента, що ці алгоритми пошуку предперіоду, один до другий, вони використовують фіксовану кількість пам'яті. Тобто це певна кількість змінних, у Флойді їх дві, у Бренті їх чотири, у там, ну, дві фактично, ось, тут, ну, дві, може, три, може, чотири, ну, тобто це константна кількість, так? Ось. І з'явилась ідея, а чи не можна використовувати трохи більше пам'яті, так, щоб в розумних межах, що значить розумних? Пожалуй, Сергій Вячеславович. Поліменно обмежено, звісно, так? Ось. Тобто, щоб у вас в пам'яті було, ну, якась суттєва кількість, але розумна, щоб у вас були такі ресурси. І за рахунок цього, щоб перегнати в цю пам'ять перед обчисленням якісь, зменшувати час пошуку. І такий алгоритм є. Ось. До всяких задач перепорного криптоаналізу він виявився досить гарно. Це у нас буде так. Алгоритм Ніваша. Знов таки, що ви розуміли? Флойд — це там щось початок 80-х років чи кінець 70-х, щоб я не пам'ятаю наразі. Алгоритм Ніваша — це 2004 рік. Тобто це вже на вашій пам'яті.
Значить, дивіться, що каже Мілош. Ми можемо ввести певні додаткові характеристики оцієї нашої множини x, з якої ми обчислюємо функцію. Скажімо, ми можемо сказати, що вона є впорядкована. Це очевидно, їх завжди можна лексикографічно впорядкувати, так? Ось. І тоді, каже Мілош, треба на ось цьому циклі шукати точку, яка буде мати найменше значення з усіх точок на цьому циклі. Відповідно, ми будемо зберігати якісь проміжні значення, але якщо з'являється нове значення, яке менше за ті, які ми знайшли наразі, то ось все, що більше, ми відкидаємо, і воно дозволяє нам витрачати не дуже велику кількість пам'яті. Ось, відповідно, алгоритм, так, зараз я його вам сформулюю. Тут 10 рядків. Так, давайте я, мабуть, тут його буду писати. Алгоритм вимагає додаткового масиву даних. Мілош його пропонує реалізовувати як стек. Так, ой, так, давайте для перформансу. Ми шукаємо. Ми шукаємо точку на циклі з найменшим значенням. Ця структура зберігає номер точки і її значення, але тут не всі точки, які ми обчислюємо, а лише деякі з них. Ну, власне, які алгоритми. Значить, ініціалізація, ми занулюємо це все. Далі ми початкову величину починаємо з нашої точки x і додаємо ось цю пару у нашу множину S. Потім запускаємо стандартний оперативний кошик. Що ми для цього робимо? Значить, обчислюємо наступну точку. І шукаємо, чи немає наразі у стеку. Тобто з якимось значенням, ну, яке, очевидно, буде меншим за поточне значення і. Так? Якщо ми знайшли пару x з якимось номером j, так, то ура, ми знайшли колізію. Ну, у нас це не колізія, це точка на циклі, я завжди путаю. Ось. Ну і при цьому
різниця і мінус йод – це число, яке поділяється на n. Ну, скажімо, можемо це використовувати потім для якогось пошуку довжини нашого циклу. От. Якщо ж ми не знайшли, видаляємо з S усі пари, в яких X більше за поточний X. Це в мене зірочка. Рівності там бути не може, бо якщо була рівність, ми вже завершили роботу. Тобто всі x, які більше за поточне значення, просто вилучаємо. І додаємо. Величину x з поточним номером у стек s. Дивіться, що виходить. Ну, десь на цьому циклі, оскільки цикл закінчати нас, так, то тут є якась точка з найменшим значенням. Так. Можливо, буде декілька з однаковим найменшим значенням. Це не важливо наразі. Ось. Ні, декілька їх бути не може, бо оскільки у вас дві точки співпадають, то там цикл замикається. Так, там є одна точка з найменшим номером. Знадусив. Ось, відповідно, ми йдемо по ось цьому ланцюгу. Ось. І якщо там тут значення накопичимо, потім доходимо до точки, яка є меншою за там деякі значення, які в нас тут є. То, відповідно, нам нема сенсу зберігати ось більше значення, бо я завжди перевіряю з поточним найменшим значенням. І отут кількість якась збережених значень відкидається, залишається ось це нове значення. Якщо там нове буде більше за усі всі, ну воно залишається. Так? Якщо знову знаходимо щось менше, воно відкидається. І так ми пройдемо цей цикл. Тобто ми проходимо хвіст, ми проходимо увесь цикл один раз. Так? І зберігаємо тут якісь проміжні значення. Так? Причому зауважте, у вас на кожному кроці ця структура S вона буде впорядкована. Бо все, що ну, ви додаєте в кінець, ось цю пару, але перед цим вилучаєте все, що більше. Відповідно, те, що було ось до цього, буде менше. І ви так робите на кожному кроці, коли щось десь додаєте. Відповідно, на кожному кроці у вас S буде впорядковано. За оцима векторами, ну, значеннями, які тут є. Ну, це стало очевидно, так? Відповідно, Ніваш каже, що там можна ось цю перевірку ось таку так робити, ну це просто з вершиною стеку робити і все, і вилучати зі стеку спочатку все, що там таке. Ось. Тобто, ось цей пошук, ви просто дивитесь, чи є x більшим за поточне останнє значення в S. Якщо x більше, то ви не знайшли колізію, треба додати. І якщо менше, ну тоді треба вже щось там робити, вилучати, шукати. Ось. А коли ви будете другий раз проходити цикл, то ви гарантовано знайдете якесь запам'ятоване значення, яке там було. І ви розв'яжете цю задачу. Тобто цей алгоритм гарантовано завершиться. Давайте я тут описую.
Тобто на першому проході циклу він може зупинитись лише тоді, коли у вас XS – це точка з найменшим значенням. Бо він не буде вже пам'ятати на цей момент. І, відповідно, знайде, коли буде завершувати перший раз обхід циклу. Ну, ще раз. Тобто, коли ми проходимо хвіст, нам всі ці значення, ну, вони нічого не дадуть. Ось. Але, ну, ми ж не знаємо цикл. Ну, це хвіст завершується, починається цикл. Тому ми зберігаємо тут проміжні значення. Ось, ну, в порядку зростання ті найменші, які тут є. Потім ми перший раз обходимо цикл. І також зберігаємо певні точки на цьому циклі. В якоїсь кількості. Ось. Якщо ось цей XS буде найменшим значенням на циклі, то ми після завершення першого обходу, ми в нього впремось, бо ми його зберегли, бо воно найменше було на той час. Ось. І ми знайдемо, що це цикл. Якщо ж ні, то ми знайдемо якусь іншу точку, але це буде вже під час другого обходу цього циклу. А там не L плюс 2? Ні. S ми один раз проходимо, а цикл двічі. А коли в тому алгоритмі, то ми там по хвосту двічі прибігали. Бо там... Ось. Ну і відповідно питання лише в тому, а чи не знадобиться нам у цьому стеку зберігати усі проміжні значення. Це саме те, від чого ми повинні взагалі відмовлятися, так? З масових ресурсів немає. Знов таки, Німач довів, що в середньому на ідому кроці величина цього степу логарифмічно залежить від номера. Ну, відповідно, оскільки кроків ми робимо не більше, ніж S плюс 2L, то і розмір степу не зростає більш, ніж логарифм S плюс 2L, ну, з певними константами. Константи ці вже визначалися експериментально, і там Ніваш хвастався, що там, десь на 30% швидше працює за Брента з якимись оптимізаціями. Ось. Ось. Ням. Ну, насправді, це дуже неочевидна ідея. Бо, ну, але це ідея, яка лежить в основі компромісу Шастер-Паркі, так? Коли у вас є пам'ять, ви можете там зберігати певні значення, і це економить вам час на обчислення цих значень повтору. От мені ваше вдалося реалізувати цей баланс, перекачати час у пам'ять. Пам'яті він довів, ну знов таки, в середньому, так, для випадкових відображень певного виду. Причому знов таки, якщо характер функції такий, що у вас цикли маленькі, а хвости великі, то Ніваш працює краще за інші алгоритми, бо він дублює власне цикл. Так? Ось. Для алгоритмів там, де цикли великі, а хвости маленькі. Для функцій, де цикли великі, а хвости маленькі, там як вийде. Ось. Ну, але знов таки, Ніваш хвастався, що ну, в середньому його алгоритм працює швидше. Є ще найгірші випадки. Ви це зафіксуйте, будь ласка, якимось окремим речем. Чи існують такі відображення F, для яких усі наведені алгоритми працюють вкрай погано. Ну, скажімо, f від x дорівнює x плюс 1 в якійсь алгебричній структурі. Ось. Тобто для ось таких функцій всі алгоритми ось, вони зводяться фактично до повного перебору всього, що є. Ось. Але алгоритми не для таких функцій створювалися. Тобто всі алгоритми, починаючи з Флойду, десь припускали, що функція має випадковий характер. Ну і знов таки, для нас ну, гаші, від яких випадковість вимагається за конструкцією, так, щоб не можна було передбачити вихід. У шифрах це, власне, тому що ключ невідомий ключ створює шифру, стохастичну функцію, так? Ось. Тобто для криптографічних задач ці алгоритми працюють. Ось. Вони працюють досить добре.
Для некриптографічних вони також працюють, але треба впевнити, що у вас ну, об'єкт, для якого ви її застосовуєте, він дійсно десь там випадковий. Ну, або хоч щось в ньому є випадкове. Бо, ну, знов таки, є дуже велика кількість статистичних параметрів для випадкових функцій оптових відображень. Ну, я сказав, що в середньому у вас там довжина хвоста і довжина циклу співпадає, так? Але можна оцінити, скажімо, максимальну довжину хвоста, можна оцінити максимальну довжину циклу. Вони вдвічі більше за середні, так? Але при цьому максимальна довжина S плюс A, тобто хвоста із циклу, вона не дорівнює сумі максимальних довжин хвоста і максимальної довжини циклу. Вона там трохи менша. Ось. Тому що максимальний хвіст не відповідає максимальній довжині циклу, скажімо. Ось. І ну, ці всі речі, їх треба враховувати для кожної конкретної постановки задачі. Ось. І це, ну, знов-таки, ці алгоритми, вони суто практичні. З точки зору теорії, вони не несуть нічого, тому що вони, знов-таки, всі експоненційні. Але постановка задачі тут практична. У вас є обмежені на ресурси. У вас функція F надається в вигляді чорної скриньки з обмеженою кількістю запитів. Тобто ви не можете обчислювати у всіх точках. Ось. Ви можете обчислювати певну кількість, і можете зберігати певну кількість запитів. Але, знов-таки, не увесь всесвіт, так? Ось. І от для таких конкретних задач, для не досить великих значень кількості X і кількості F від X, такі алгоритми дають певні гарні результати. Ось. Ням. Так, що ще можна сказати? Так, тут здається все, тому наразі перерва. Сейчас ваши головы полезут в кадр.